сьогодні мені досталось таке щастя, я їду в музей. Зої Федорівні 83 роки. Сьогодні в неї культурна програма, і за жінкою приїхало соціальне таксі. Такою послугою пані Зоя користується не вперше. Раніше проходила лікування у Новомосковському районі, їздила туди на такому ж транспорті. Соцтаксі можуть замовляти особи з інвалідністю першої та другої групи із ураженням опорно-рухового апарату та люди з інвалідністю першої групи по зору. Послуга соціального таксі надається 4 рази на місяць. Значить, по годинам там не більш 3 годин. Також можуть соціальним таксі скористатися групи. Їм також 4 рази на місяць дається, але вже 8 годин. Цього разу осіб з інвалідністю привезли до музею історії Дніпра. Прибувши до місця призначення, пані Зоя з нетерпінням чекала на початок екскурсії. Думаю, що це щось буде надзвичайне, бо так, знаєте, якось ніде й не буваю. І побачила своїх друзів. Музей доступний для маломобільних осіб. Для зручного пересування тут встановлений пандус. Окрім цього, для людей з проблемами зору розроблені спеціальні екскурсії шрифтом Брайля. І кілька тактильних зон в самій експозиції. Окрім того, ми підготували аудіогід, який орієнтований також на людей з проблемами зору. І там є текстова частина для людей із проблемами слуху. Екскурсія триває близько години. Зараз вже відвідувачі змогли ознайомитися з фільмом, який присвячений історії цього будинку. Зараз частина групи подивиться фільм про історію мостів і порогів в нашому місті. Це буде звичайна, в принципі, екскурсія для незвичайних людей. І археологи знаходять підтвердження цього. Поїздкою пані Зоя залишилась задоволена, говорить, і надалі користуватиметься послугою соціального таксі. Замовляти його люди з інвалідністю можуть, аби потрапити до реабілітаційних центрів, лікарень, навчальних закладів, вокзалів.